Майже 20 років пані Ірина працює лікарем-реабілітологом у обласному центрі для дітей з функціональними обмеженнями. Щодня допомагає діткам-інвалідам адаптуватися у суспільстві. Жінка каже, робота нелегка, особливо морально, але ще жодного разу не пошкодувала про вибір професії. Всі ті труднощі долаються тією любов'ю і турботою до дітей, і тим розумінням. І діти віддають нам ту любов і турботу, і от така взаєморозуміння. Нині пані Ірина отримала подяку від обласних керівників. Нагородили і інших працівників соціального захисту населення. А урочистості відбулися з нагоди професійного свята. Служба соціального захисту населення різногалузова. Це і працівники пенсійного фонду, соцстраху, служба захисту дітей. Медичні, соціальні працівники, які щодня дбають про одиноких людей похилого віку чи то важкохворих. Різноспектрова робота, вона пов'язана як із забезпеченням соціального страхування, надання соціальних послуг, надання різного виду соціальних допомог, в тому числі забезпечення легалізації зайнятості, легалізації заробітної плати, виплата пенсій, соціального страхування працівників. Якщо говорити про кількість, то в Україні це майже 220 тисяч працівників, з них працівники органів соціального захисту населення, тобто самі соцзахисти, це майже 100 тисяч працівників. Закарпатті ця цифра соціальної сфери 5 тисяч, а органів соціального захисту 3 тисячі працівників.